настало прощальне це свято. Як швидко прийшов розлучатися час. 3 роки були ми разом малята, сьогодні ми з вами останній раз. Отже, хочу, діти, вам сказати, щоб ви пам'ятали, як ми вас учили дружити, трудитись, навчатись. Ви будьте уважними. Несіте в життя найкращі думки і свої почуття. Бачите, ви хвилюєтесь не тільки ви, а й Надія крові в промлях іскриться. Це сонечко спішить до нас самого. Бо ми вже підросли, ось передивився. І в цьому вересні у школу йдемо. Подія добра. Будемо вчити Надію форму, будеш королю. Нам вистачає. Голови. Ми бажаємо всі дома, всі майбутні, спорадам, і наче школяні.
Пам'ять про вас.